Власне, активізується, бачимо, рух суден новим Чорноморським коридором. Днями 3 кораблі вийшли із портів Великої Одеси, ще 5 прибули, натомість під завантаження. Чи означає це, що організовану Росією морську блокаду подолано? Ну, дивіться, я б сказала це в іншому ключі. Це те, що весь світ і наші партнери розуміють, що самі ключові транспортні перевезення можуть відбутися тільки через морські порти, тому що те, що ми транспортуємо наземним транспортом і залізницею, це є дуже маленький відсоток від потреб того, що може сьогодні транспортувати Україна. Це і метали, це і зерно, і, власне, те, чого потребує сьогодні, власне, світ. І ті партнери, які чекають від нас цю сировину. Якщо говорити навіть про наше зерно, то щоб ми десь розуміли ситуацію, цього року на початку весни аграрії планували зібрати близько 70 мільйонів тонн зерна. Однак урожай, на щастя, виявився набагато кращим, і вони зберуть 83 мільйони. Тому левова частка цих транспортувань іде насправді через порти. І та історія, яка зараз відбувається, щоб Польща дала повний транзит, а Литва прийняла у своїх портах нашу продукцію, це частково нам допоможе, тому що близько 2 мільйонів тонн через литовські порти ми щомісяця 2 мільйони тонн ми зможемо транспортувати, а ми з вами уявляємо, що 83 орієнтовно мільйони тонн зерна ми цього року зберемо, і зберігати їх в Україні в час війни не є зовсім безпечно, тому нам важливо їх вивезти. І те, що сьогодні Румунія є нашим стратегічним партнером по портах, це дуже важливо, але самим ключовим, дійсно, як ви сказали, залишаються наші порти і наші коридори. Тому я сподіваюся, що все ж таки частково цей рух буде відновлено, і ми зможемо якомога більше продукції, як і по металах, і по зерну, все ж таки транспортувати через море. Оксана, у проєкті бюджету на 2024 рік заплановане значне скорочення видатків на будівництво та ремонт доріг. Які наслідки це матиме для транспортної інфраструктури? Дивіться, справді дорожній фонд забирають. Дискусії були різні, але станом на сьогодні я знаю, що є народні обранці, і ми, зокрема, ми подавали правки, ми вже в ваших ефірах говорили, що потрібно зберегти кошти на критичні речі. Насправді, що таке може бути критичного, в тому числі для кожного з нас, це є аварійні мости, через які йдуть велика маса транспорту, це є певні розв'язки, і це є певні шматки дороги, які є стратегічного значення для того, просто щоб підтримувати їх в безпеці. Оскільки йде зима, ми розуміємо, що ці дороги мають бути почищені, тому що по ньому йдуть масово, в тому числі наші основні потоки транспорту, на яких ми заробляємо кошти. А всі зароблені кошти, які Україна отримує від транспортування, в тому числі через дороги, йдуть на фінансування Збройних сил України. Тому я думаю, що через правки частина таких критично важливих моментів, думаю, що буде підтримана. Пані Оксано, рік тому в цей час Росія почала цілеспрямовані удари по об'єктах української енергосистеми, української енергоінфраструктури. Наскільки Україна зараз готова до повторення таких атак? Ну так, справді, ви знаєте, якщо ми говоримо про ППО, чи має наші атомні станції, чи інші, які виробляють електрику, всі ППО, ну ми би цього, звичайно, ще хотіли, це ми просимо міжнародних партнерів. Але якщо ми говоримо про зиму-осінь, звичайно, що тут аналітику має давати Укренерго. Хоча Укренерго, ви знаєте, я слідкую за їхніми новинами, один раз вони пишуть, що все буде добре, спокійно, потім все ж таки дають інформацію, будьте готові до зими, яка є непростою. Я особисто відвідувала декілька станцій, які сьогодні є стратегічно важливими в тилових містах. І бачила особисто те, як вони оберігають свої трансформатори тощо. Ну, скажу, що, звичайно, що левова частка відновлювальних робіт після обстрілів зроблено. Те ж саме Бурштинська ТЕС, яку ми дивилися, ну, але інші станції. Але, звичайно, що небезпека досі існує, і система ППО, звичайно, додала би нам більшої впевненості у зимі. Але це такий процес, сьогодні, знаєте, непростий з нашими союзниками. Як і зрештою сьогодні вся військова допомога, яка приходить, на щастя,
але це такий довгий дипломатичний процес. Сподіваємося, що ми, як і вистояли минулого зимового періоду, зможемо вистояти і в цьому році. Головне – дотримуватися всіх правил безпеки і є, які сьогодні мали би бути для кожного з нас.